Якщо алергія, препарат «Цитрин» допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. «Цитрин» прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. «Цитрин» діє в центрі алергії. Понад півроку і жодної звістки від сина. Прикордонника Андрія Новікова росіяни полонили в перший день вторгнення. Що із сином, родина не знає. Востаннє листа від нього отримували минулого літа. Була інформація, що Андрія отримують у Володимирській області, та вона може бути застарілою. З 11 захоплених тоді прикордонників Україна змогла повернути 3. Нині батьки просять нагадати владі про свого сина. Один лист за цілий рік далі. Тиша, мама прикордонника Андрія Новікова, вивчила на пам'ять усе, що він написав минулого літа. Іюнь місяць, начало іюня. Пишуть, що з ним все добре, кормить, поїть, заставляють літературу читати, співати, що-то там заставляють їх, я не знаю. Жінка працює фельдшеркою в Есманській громаді. Робота хоч трохи відволікає її від постійних сліз та тривог за сина, який у повному інформаційному вакуумі. Молить Бога, щоб з нами все було в порядку. Вони нічого не знають, що тут відбувається. Вони взагалі думають, що нас вже не существує. На міжнародний пункт Бачівськ росіяни зайшли у перший день вторгнення. Ось так він виглядав до цього. Нині усе розбите, а на землі сліди від прильотів. Цю територію росіяни обстрілюють щодня. Тоді, у 20-х числах лютого, прикордонники здогадувалися, щось готується, але чіткої інформації не було. Они знали, что техника находится на границе и в очень большом количестве. Им сказали, что заведены танки, бронетранспортеры, техника заведена, прогревается. Старший смены сказал, что мы будем стоять, у нас нету приказа на отход. Самі були майже без зброї, на відміну від росіян. Ті взяли у полон усіх. Навіть службових собак. Вони зайшли на нашу територію зі своєї сторони під прикриттям фур. Було затримано 11 наших прикордонників, митники, брокери, дівчата, які працювали в кафешках. Але через деякий час митників дня через 3 звільнили. І дівчат, брокери усіх позвільняли, але прикордонників залишили. 3 з 11 прикордонників Україні вдалося виміняти. Андрій востаннє зателефонував батькам 25 або 26 лютого уже з території Росії. Потім був лист, а потім від нього взагалі тиша і лише уривчасті дані від тих товаришів, яких відпустили, які востаннє бачили їхнього сина у січні у Владимирській області. Сильно він не розпространявся. Нечеловічні умови були, в основному, це Курск, Воронеж. Отношення не зовсім гуманне. Примінялись і фізичні, і моральні воздействия. Батьки кажуть, спочатку інформацію надавав Червоний Хрест, тепер ніхто. Тим часом у координаційному штабі, який опікується поводженням з військовополоненими, фактом розповіли, по інформацію рідним варто звертатися саме сюди. Ось тут у контактах можна знайти адреси і телефони у 5 українських містах. Багато відомостей є секретними, і їхнє оприлюднення може зашкодити полоненим. Росія є тоталітарною державою, і перш за все, що вони зроблять, це швидше за все цю людину переховають, тобто її переведуть в інший заклад утримання з усіма наслідками. Навіть якщо ви знаєте, ви дізнались, де знаходиться цей ваш рідний, повідомляйте про це офіційні органи. Про це не треба повідомляти широкому загалу. У штабі кажуть, за рік Україна повернула майже 2,5 тисячі людей. Тим часом батьки вкотре перечитують листа від сина і моніторять відео і фото кожного обміну. А раптом їхній Андрій все ж у списках. Із Сумщини Ольга Чекова, Володимир Коваленко та Віталій Чумак. Факти. ICTV. Єдині новини.